Любі друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Day After Day, тобто день за днем. Отже, попереду нове відео. І признаюся чесно, я деякі його моменти записала ще до відпустки, тобто в першій половині вересня. А тепер я згадую ці гарні теплі сонячні дні і мені стає трошки сумно, тому що зараз уже почало добряче дощити. А ще я хочу привітати всіх моїх нових підписників. Я знаю, звичайно, цифра не дуже велика, але зараз, на момент озвучування цього відео, у мене 85 підписників. І я кожному дуже рада. Тож, якщо вам подобаються прості звичайні домашні відео, бо, признаюсь чесно, я далеко не експерт, то, будь ласка, залишайтесь зі мною і надалі, я вам дуже буду за це вдячна. Сьогодні я повернулася з ринку з цілою торбинкою різних спецій і збираюся їх всіх собі гарно відсортувати і попакувати в окремі баночки. Можливо, колись згодом я розживуся всіма однаковими комплектами баночок, такі як з Pinterest, наприклад. Але поки що в мене різні баночки майже однакового розміру, я їх дуже люблю і головне, мені так зручно. Я чомусь не дуже люблю, коли всі спеції в окремих пакетиках. Мені набагато зручніше їх використовувати, коли вони в баночці. І отже, починаю з коріандру. Тут у мене мелений коріандр, пересиплю його в баночку. Хоч саму спецію я не дуже люблю, але це просто мої такі особисті вподобання. Але коріандр просто прекрасно підходить до соління помідорів, огірків, до, скажімо, квашення капусти або до страв із м'яса та риби. У наступну баночку я насипатиму червоний мелений перець. Я його також використовувала до закруток, ще залишилась одна розпакована пачечка. І у мене є ще кілька свіжих нерозпочатих пакетиків. Червоний мелений перець просто прекрасно підходить для маринування м'яса. Разом в суміші з іншими спеціями він додає такої легкої гостроти і до того ж має чудовий колір. Далі на черзі універсальна приправа. І тут я збираюсь змішати кілька пакетиків одночасно. Тут у мене приправа від Торчин 10 овочів. І далі у мене ще польська приправа кухарик. Хоч вони трохи різні за своєю консистенцією та й за виглядом, але якщо все гарно перемішати в одній баночці, то буде прекрасно. Пізніше використовуватиму її для супів або для інших страв. Ще я собі купила ось таку ось торбинку коріандру. Тут він в мене цілий, не мелений. Оскільки в баночці залишилось уже зовсім трошки, то потрібно поповнити запаси. Такий коріандр дуже гарно підходить для, наприклад, маринування риби. Баночка заповнена, а ще трошки я збираюся перебити подрібнювачі для того, щоб поповнити свої запаси меленого коріандру. Як бачите, мій щойно змелений коріандр такий же ж самий, як і той, який я купляла раніше, вже змелений на базарі. А запах, який на кухні від всіх цих спецій, напевне, відтепер я буду коріандр, а може ще й інші спеції молоти вдома самостійно, тому що мені здається, що запах набагато гарніший, ніж зразу мелений з упаковки.
Тут у мене дуже гарна баночка викладених шарами спецій. Це набір для грибів. Купляла в Грузині. При мені гарно насипали і ще ось така ось гарна баночка дісталася в придачу. Зразу ліплю на неї етикетку, щоб не забути, для чого їх використовувати. Перед використанням рекомендується всі ці спеції між собою гарно перемішати, щоб вони були однорідними. Далі на черзі зерна кунжуту. Старі висипаю в миску, спершу висиплю новенькі свіженькі, а зверху старіші, щоб використати їх в першу чергу. Духмяний перець, ціла торбинка лаврового листя. Дуже багато спецій, до речі, я купляю в мережі магазинів Родзинка. Там собі можна ось так ось на вагу набрати все, що тільки хочеш. Чищене соняшникове насіння можна використовувати як і до випічки, наприклад, до якогось печива, або ж використовувати для салатів. Дуже смачно як і до зелених салатів, так і, наприклад, до салату із буряка. Для більш насиченого смаку перед використанням його можна злегка підсушити на сухій сковороді. А тут у мене невеличка коробка зі спеціями, які поки що не вміщаються в баночки. Я передивляюся, чи немає часу можливості їх десь трошки висипати, але поки що вони всі знову повертаються назад. Тут у мене і трошки іспанської солі, і карі, і приправа до курки і до картоплі, а також цілий зіп-пакетик розмарину. Далі йде в баночку приправа до картоплі. Дуже люблю її запах. Вона додає готовій страві якогось такого гарного відтінку і смаку. І до того ж ця приправа також прекрасно підходить і для дирунів. На торбинках із залишками спецій ліплю етикетки із назвою, бо ж пізніше дуже легко забути, що ж саме там зберігається. І ці торбинки також будуть чекати своєї черги в коробочці. А ось і готові баночки, вміст яких з часом чудово доповнюватиме мої страви. Та не бійся. Гарна киця. Та не бійся. Іди сюди. А тепер мені конче треба назбирати каштани. Для чого вони мені потрібні, я не знаю, але мені їх треба. Пам'ятаєте ще, як в дитинстві ми бігали за каштанами, шишками, різними гарними листочками, бо ж все це потрібно нам буде в школі для аплікацій. Тепер все це згадується з такою любов'ю і ностальгією. Тепер клумби біля дому вже стали зовсім осінніми. Осінні квіти, осінні дерева. Я, звичайно, дуже люблю осінь, але все-таки з нетерпінням чекаю на весну. Друзі, щиро дякую за перегляд, мирного вам неба і до зустрічі!